«Будь мужнім», закликає кожного сильна половина Палацу дітей та молоді. «Будь мужнім». Прийди на чоловічий бенефіс Палацу у п'ятницю 13 березня на 18:30. «Будь мужнім». Подаруй весну разом із Отвінта, Лайденс Кампані та іншим чоловіцтвом ПДМ. Квитки у весну ще продаються. Довідки за телефоном 26 57 43. Чоловічий бенефіс у Палаці дітей та молоді. «Будь мужнім». Захисти весну.